Квіти – найпопулярніший дарунок до Дня закоханих. Їхня символіка має давню історію, що бере свій початок на Сході. А чи насправді існує та сама квітка кохання? Напередодні романтичного свята 14 лютого дніпряни активно обирають букети для коханих і близьких. І традиційні червоні троянди далеко не єдиний варіант. Оскільки День закоханих припадає на кінець зими, жаданим подарунком стають саме весняні квіти – півоні, ранункулюси, тюльпани, гортензії, анемони. Кольори флористи також радять обирати ніжні – білі, блакитні, рожеві та персикові. Безпрограшним варіантом, звісно, є букет саме з улюблених квітів. Якщо ж уподобання людини вам невідомі, радять мікс-букет у світлих тонах. Найголовніше ж у виборі квітів до свята – подарувати момент радості. Це думка флористки Ольги Гертнер. Коли чоловік обирає квіти для своєї коханої жінки, він не дарує те, що подобається йому, він не обирає ці довгі троянди. Він вже думає про те, які квіти будуть саме радувати його кохану жінку. І оце теж такий головний символізм про те, що ці квіти про кохання.